Першу ланку райкошпальної решітки встановили в Ужгороді. Зробили це символічно, а будівництво євроколії на маршруті Чоп-Ужгород розпочнеться у травні цього року. З'єднання райкошпальної решітки сумісної колії між собою. З'єднуємося таки, щоб далі їхав поїзд. Основна робота почнеться з Чопа, тому що нам потрібна ця площина, вона заросла деревами, вона не експлуатувалася, нам потрібно її вичистити. Потім ми будемо готувати подушку під рельсоспальну решітку, потім ми будемо вкладати рельсоспальну решітку, а в Ужгороді ми будемо продовжувати робити те, що робили зараз, але трошки пізніше. Між Чопом і Ужгородом це буде нова колія. Якщо ми кажемо про технології, ми зараз будемо брати стару колію, перекладати її, частково зміщувати і на її місце вкладати євроколію. Якщо ми кажемо про горловину станції, як це стосується Ужгорода, ми просто будемо замінювати стару 15-20 рісошпальну решітку на суміщену. Будівництво євроколії розраховане на 14 місяців, розповів голова правління Укрзалізниці Євген Лященко. Зараз ми приступаємо до підготовчих робіт. Наприкінці травня ми вже почнемо вже до безпосередньо до робіт по розбудові. І з того моменту 14 місяців. За 14 місяців ми закінчимо і здамо цей проект. Паралельно будемо вести перемовини з європейськими перевізниками пасажирськими і паралельно з цим дамо можливість заїжджати і вантажним. Коли ми отримуємо вже підтвердження по другій черзі проекту в червні цього року, і нам Connecting Europe Facility підтримує спочатку проєктування, і проєктування десь займе біля року, і потім ми вже будемо розмовляти з європейським партнерами щодо фінансування вже будівництва електрифікації. Так, якщо ми будемо електрифікацію, це дасть можливість вже використовувати на всій ділянці електропотяги. Проєкт будівництва євроколії фінансується за програмою Connecting Europe Facility. Наприкінці 22-го року ми подали там першу заявку на фонд Connecting Europe Facility. Ми подали декілька проєктів для розширення прикордонних переходів. Там 4 прикордонних переходи, там Словаччина, Польща, Угорщина. І в 23-му році ми розширили за це програму, подали ще декілька проєктів, в тому числі фінансування проєкту Чоп-Ужгород. 1,6 мільярда буде коштувати електрифікація, і 1,3 мільярда коштує, це перша черга, перебудова і побудова європейської колії. Це перший проєкт, який реалізується в нашій країні за рахунок грантових коштів Євросоюзу. Тих коштів, які виділяються програмою СЕФ, вистачить на 50% фінансування проєктної вартості цього об'єкту. Загальна вартість проєкту близько 20 мільйонів євро. Першу половину фінансує Євросоюз у вигляді гранту, тобто це безповоротні кошти. Друга половина – це кошти української сторони. Це можуть бути або кошти Укрзалізниці, або кредитні кошти Європейського інвестиційного банку, або і фінансування з бюджету. Все залежатиме, поки ми схиляємося до варіанту використання коштів Укрзалізниці. За словами Дениса Шмигаля, євроколію збудують у 4 областях України. Ужгород стає першим обласним центром, який отримає сполучення європейської колії, європейського зразка. Другим буде проєкт у Львівській області з Мостиськи 1 до Львова. Третій буде Чернівці і Вадул-Сірет, від Вадул-Сірету до Чернівців. І є вже четвертий до Ковелю. Ми домовилися зі словацькою стороною продовжувати нашу роботу щодо розширення потужностей прикордонної інфраструктури, розширення пунктів пропуску, створення залізничного сполучення з Ужгорода і далі до Кошице. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Розслідування у справі підриву гранат у Кирицьківській сільській раді завершили працівники Служби безпеки України. Обвинувальний акт щодо депутата, якого підозрюють у теракті в будівлі держустанови у грудні 2023 року, скерували до суду. Чоловіка підозрюють у терористичному акті, що призвів до загибелі людей, а також у насінні зберігання придбання вибухових пристроїв без дозволу. 15 грудня минулого року він підірвав у сесійній залі Кирицьківської сільради 3 бойові осколкові гранати РГД-5 та Ф-1. Внаслідок вибухів 26 громадян, включно з депутатом-терористом, отримали тілесні ушкодження різних ступенів тяжкості. Двоє поранених згодом померли. За даними слідства, у той день фігурант намагався вплинути на ухвалення рішень із кадрових та бюджетних питань, які приймало керівництво громади. Зловмисник перебуває під вартою. Посадовцю загрожує довічне ув'язнення.
Порталу «Війну на лінію вогню» – такий захід провели в Ужгороді представники 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» для жителів та гостей міста. Зробили кілька локацій. Одна з них – тир. Охочі могли стріляти зі зброї. Приклад плеча. Ні, плече. Так. Я знімаю запобіжник по готовності стріляти. Дуже сподобалося. Я раніше ніколи не стріляла, тільки оце там, де плюшові іграшки були, то я попадала, вигравала. А так я прям з справжньої зброї стріляла перший раз і я попала. Всі бажаючі можуть спробувати постріляти зі зброї. Не стрілецька зброя, тут є пневматична зброя різна. От є мішеньки, де зображений не до президент, не до держави. От і тому можна себе спробувати в ролі стрільця, піхотинця, от і спробувати поцілити в того, в кого ми хочемо найбільше знищити. Також показали трофеї, знищену ворожу зброю. Серед усього авіаційна ракета середньої дальності Х-31, Х-31П в даному випадку це протирадіолокаційна ракета. Використовується вона здебільшого, запускається по наземних цілях з винищувачів радянських 4-го покоління Су-27, Міг-29, і зараз вже запускають вони з більш нових модифікацій, тобто Су-34, там, Су-35. А також показали уламки російських ракет. 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс» створили 1 жовтня 2015 року в місті Біла Церква, розповіла військовослужбовиця Катерина Шашликова. За її словами, захід порталу «Війну на лінію вогню» проводять, аби показати здобутки їхніх військових. Це виставка наших бойових трофеїв та здобутків 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», бойові дії якої проводяться вже з початку повномасштабного вторгнення. Ми були на Київщині. От після того, як була відбита Київщина, то бойові дії і бригада відійшла на Донеччину, і понині вона знаходиться там. Відповідно, ми з метою консолідації суспільства і ідеєю «Народ і армія єдині» до спільної перемоги організовуємо виставку. Дана виставка вже проводилася в рідному місті Коломия, в Чернівцях, та на річницю повномасштабного вторгнення в Києві. Зброя, тут фотогалерея, також є ряд атракцій, військовий кінозал і танкові бої. Можна спробувати свої сили в тиру. Діана Шух, Валерій Міхліченко, Суспільне, новини. Благодійну екскурсію для військових та ветеранів в Ужгороді проводить гідеса Марія Заболотна. Ми покажемо центральні вулиці міста, покажемо Ужгородський замок, ознайомимо і зі старою історією нашого міста, і з більш новітніми періодами 19-20 століття. Будемо робити більше акцент на тому, чим ми відрізняємося і які такі історичні періоди сформували Ужгород і Закарпаття загалом. Учасники екскурсії – воїни, які проходять лікування та реабілітацію у місцевих медичних закладах. В лікарні лежиш, не то просто. Хочеться вийти, погуляти. Так взагалі не вставав, тут почав ходити. То все чудово. Потрапив сюди з пораненням, був лежачим. Тут мене поставили на ноги, відправили у відпустку. А зараз я приїхав на операцію. Ми постійно були в гарячих точках. Спочатку Харків звільняли, потім на Бахмут поїхали. Було цікаво. Було цікаво. Організували дозвілля для військових та ветеранів працівники Ужгородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки спільно з місцевими волонтерами та підприємцями. Один із напрямків, в якому ми з ними працюємо, це організація їхнього якогось дозвілля для того, аби вони могли трішки переключитися, побачити Ужгород, тому що більшість людей, які тут лікуються, вони не місцеві, познайомити їх з місцевою культурою і показати, що які люди тут живуть, яка історія всього краю. Це допомагає їм переключитися, повернутися трохи до мирного життя. На екскурсію прийшло майже 20 воїнів. Маршрут обрали класичний, оглядовий. Під час курсування містом з військовими ми багато часу приділяємо локаціям, поставити їх так, щоб їм було комфортно. Дуже багато моментів виникає, коли ми ставимо їх посеред площі, тобто цього краще не робити. Краще ставити гостей екскурсії таким чином, щоб вони позаду відчували будівлю, забор, якийсь стил, щоб вони розуміли, що от вони спокійно контролюють територію перед собою і, відповідно, їх не тригерило. То просто ми під час екскурсії говоримо не лише про історичний контекст міста, а й піклуємося про психологічне і моральне здоров'я наших бійців.
Тетяна Ружновська, Валерій Міхліченко, Суспільне новини.